Це одна з вулиць центрально-міського району. Випадків спалювання листя чи сміття учасники чергового екологічного рейду не виявили. Все тому, запевняють місцеві представники, що про заборону весняних вогнищ тут добре обізнані. Моя вулиця Галахівська, на якій ви зараз знаходитесь, ще цементна і Цветаєва. Люди знають, ми говоримо об этом і не один раз, тому що нам на ісполкомі говорять це. От ми доводимо к сведению своїх жителей, вони в курсі діла. От і я думаю, що вони законопослушні і не будуть вони нарушати. А штрафи знають, що дуже приличні штрафи. Щотижневі рейди та відгуки на звернення громадян дають результати. Подібних правопорушень у місті вже менше. Спеціалістами відділу з питань благоустрою та житлової політики спільно з працівниками Криворізького відділу поліції проводяться рейдові заходи відповідно до затверджених графіків. Під час рейдів звертається увага і на спалення листя, і на прибирання території біля приватного домоволодіння. Чадний газ, важкі метали, канцерогенні сполуки в повітрі та у легенях – результат палаючих багаті з листя, а це загроза здоров'ю людини. Екологи радять городянам використовувати компостні ями або ж виносити прибране після зими на майданчики для сміття. Спалювання листя та сміття заборонено. В разі таких випадків потрібно звертатися до Національної поліції України за телефоном 102, який працює цілодобово, до інспекції з благоустрою виконкому Криворізької міської ради та до виконкомів районних у місті рад за місцем їх знаходження, оскільки в кожному районі є адміністративні комісії, які розглядають ці звернення. Торік щодо порушників правил благоустрою, у тому числі за спалювання листя, складено більше 200 протоколів. Адміністративна відповідальність передбачена Адмінкодексом України. Штрафи сягають від 340 до понад 1000 гривень. Євген Клусовський, Валерія Косигіна. Цей день.